Громада Горунди в очікуванні ОТГ. Ще з 2017 року голови сільських рад Стрибичова і Горунди працюють над створенням майбутньої громади. І в кінці червня цього року отримали позитивний висновок. Після президентських виборів ми все ж таки отримали висновок, звернулися на ЦВК на призначення виборів. То 26 червня, якщо я добре пам'ятаю, у нас був висновок підписаний, підписав його ТВО голови облдержадміністрації Дуран Іван Петрович. Після того ми затвердили цей висновок рішенням сесії відповідної Горундівської, Стрибичівської сільської ради і звернулися облдержадміністрація на ЦВК на призначення виборів. Але й до часу створення громади Горунда активно розвивалась. Ось, до прикладу, нещодавно з ініціативи сільського голови Івана Туряниці була заключена чотирьохстороння угода із головами сіл Жнятино, Стрибичово і Чомунин на утворення ЦНАПу з центральним офісом у Горунді за програмою «Юліт» з Європою. Вже розроблена проектно-кошторисна документація на будівництво, яка буде закладена у сільський бюджет Горунди 2020 року. За нами реконструкція. За нами ремонт, за нами влаштування робочих місць, за програмою доступ до баз даних, комп'ютерне забезпечення, меблі, робочі місця, кімнати відпочинку, архіви і так далі, тому подібне. І на травень місяць у нас підписаний договір з Києвом, що ми готові завершити реконструкцію, там відповідні умови пандуса, туалети для і так далі, тому подібне, по їхніх нормах, а вони нам вручають і в перспективі навіть сервіс, обладнання для виготовлення паспортів громадянина України з 14 років. Це акти цивільного стану реєструємо, народження, смерть, там, шлюб реєструємо, реєструємо місце проживання фізосіб, реєструємо, вчиняємо певний ряд нотаріальних дій, видаємо довідки і так далі. У найближчому, ну, цьому майбутньому, саме при відкритті, ми вже якби спроєктували додатково до цих послуг. Це буде реєстрація нерухомого майна, в тому числі земельних ділянок, видача відомостей з Державного земельного кадастру. Це має бути іще реєстрація фізичних і юридичних осіб. Часто можна почути скарги місцевих і приїжджих до Горунди щодо жахливого стану центральної вулиці Духновича, яка веде до головних інфраструктурних об'єктів – школи, сільської ради, садочку. Вся проблема в тому, що ця ділянка дороги є частиною автодороги обласного значення Червеньово-Великі Лучки-Гать протяжністю 22 кілометри. І на багаточисленні звернення, за словами Івана Туряниці, до різних губернаторів ще з 2004 року були відписки. Їх аргументували тим, що в Закарпатті є безліч доріг, що потребують ремонту, а ці 3 кілометри, що проходять через Горунду, не є пріоритетними, бо спочатку робляться дороги до райцентрів. Також сільський голова додав, що йому особисто пообіцяв голова Закарпатської ОДА у 2020 році обстежити цю ділянку дороги і знайти на неї кошт. Натомість бокові вулиці в селі повністю відновлені. Горундійська влада щороку намагається виділити з сільського бюджету кошти на ремонт однієї двох доріг комунального значення. За ці 3 роки дотепер ми робили дошкільні заклади, бо на балансі у нас були, лікарську амбулаторію, бо на балансі у нас була. А як забрали на баланс 15 року, ми змогли, ви можете піти продивитися, ми змогли 70%, та не 70%, а 80% доріг комунального значення привести до ладу. Це вулиця Духновича, вона державного значення. Хоча цього року навесні була така мова, що ну, ця вулиця якби ну, є, називається Червеньово-Гать. Уже була у перспективі, що будуть кошти виділені і вулиця буде готова. Але при наших можновладцях, так би назвати, скористалися своєю властю і відмінили гроші на цю Духновича вулицю, а ми вже були, всім обіцяли. Міру Гагаріна, Івана Франка, Пирогова, Коцюбинського, Лінтура, Залізничними, всі вулиці поасфальтували. У рамках процесу децентралізації в Україні відбувається і активне утворення освітніх округів та опорних навчальних закладів з метою раціонального і ефективного використання ресурсів. Адже часто сільські школи є малокомплектними. Однак у Горунді наразі середню освіту здобувають 664 учні, у Стрибичові – 450 з гаком, і класи шкіл переповнені. А отже, у майбутній ОТГ будуть 2 загальноосвітні навчальні заклади. 2 прекрасніші, великі,
загальноосвітні школи перших, третіх ступенів. Я би дуже хотів, щоб ви на цьому акцентували увагу і звернули на це увагу і десь озвучили, тому що десь є недобрі язики, говорять, що в Горунді щось буде, у Страбічові не буде. Це велика дурня і це велика неправда. Горунда собі на плечі не візьме учню, бо тут переповнені класи, 664 учні, у Страбічові 450. Дві загальноосвітні школи перших, третіх ступенів. Разом 1100 учнів. Щодо питань ремонту навчальних закладів, то у Горунді і Страбичові мали провести чимало ремонтів. Капітальний ремонт покрівлі основного корпусу у Горундівській ЗОШ перших, третіх ступенів, проєкт по розміщенню штучного поля на території школи, ну і, звичайно, багато раз обговорювані нами внутрішні вбиральні. Все це мали зробити за фінансування управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА. Якщо чесно, більше ніж упевнений, що ми все ж таки це питання доб'ємо, хоча на носі вже грудень місяць залишилося, але це є біда. Це є біда така, що батьки з кармана виймають гроші на ремонт, а в нас у районі 42-41 з гаком мільйона пропадають. Щодо дошкільного закладу Горунде, то, за словами завідуючої, будучи 3 роки на балансі управління освіти, ремонти практично тут не робилися. При потребі щось купити, все лягало на плечі батьків. За 3 роки, що ми на бюджеті управління освіти, тільки в цьому році нам зробили ремонти в 2 групах і у 2 коридорах. Незважаючи на те, що наш заклад один із найбільших у Мукачівському районі. Це є парадокс, коли нам хліб возять із Кольчина один раз у 2 дні, а в нас є пекарня у селі. Тож громада села покладає великі сподівання на децентралізацію і майбутню об'єднану територіальну громаду. А влада Горунди запевняє, що зробить все для того, щоб Горундівську ОТГ визнали не лише спроможною, а й потужною.